зелені свята зазеленів в буквальному сенсі Іудай. Доволі за короткий термін головна водна артерія Прилуг, а за сумісництвом і улюблене місце відпочинку містян, опинилось в полоні неприродно великої кількості різаку. За 10 хвилин, ні, за 2. Вітер був, і вітер подув, і різак сюди вийшов. Це отудова, це ще позавчора. Та ні, тут, позавчора. Масово усів і на берег, і туди його сплавляли, воно де до моста за торпу. А то все було біля берега отут. Усе, наверное, дня за 3. Ми були, наверное, дня 4 чи 5 назад, такого не було. Зараз завчора. Я говорю, вже вбирали. Я був позавчора, от цих куч не було. Відтак, цими вихідними більшість водної поверхні річки була вкрита цією рослиною, що в свою чергу додало дискомфорту відпочивальникам. Аби вирішити проблему та ліквідувати різак, громада влаштувала генеральне прибирання на воді. Із залученням спеціалізованої техніки комунального підприємства «Послуга», представники громадських організацій міста та місцеві активісти спільними зусиллями взялися розчищати річку Удай від непроханої рослинності. В чому причина виникла? Нення цих раптових джунглів на воді припускають відпочиваючі завсідники міського пляжу. Раніше там сітки були, і вони не давали сюди різаку припливти. Тепер сітки прибрали, і весь різак іде сюди. Натомість голова громадської організації «Патріот Прилуки», депутат міської ради Олександр Дуденок, переконаний, ця версія помилкова. Був там трос, тільки його зняли більше року назад. Тут хочуть людей трошки обдурити. Не із-за троса попали в різак. Троса там уже нема більше року. Більш того, Олександр Дуденок розповідає, за кілька днів до інциденту вночі на річці помітив підозрілу активність невідомих, тож в подальшому вирішив особисто слідкувати за ситуацією. Отам, де оце різак, зараз отам починається, якісь дві лодки з фонарями, щось незрозуміле роблять. Я взяв прибори для нічного відіння. І дивлюся, що люди нема ні удочок, ніяких сеток, нема нічого. Є якісь палки з наконечниками, типу подсаки, і щось там тягають сюди. Дивлюся, там уменьшається різак, тут додається. Дві ночі я за ними подивився, мало того, як приїжджає машина якась, от молодь приїжджає, дивлюсь машиною, гулять. Відкривають машину, музику, там тушиться світ на лодках. Потихеньку, я дивлюся в бінокль, потихеньку припливають сюди до камиша, стоять, слухають, минут дві, тихенько-тихенько. Назад відпливають, включають, напевно, поняли, що це не по них, і далі продовжують свої роботи. Я впевнений, що вони точно питалися обірвати цей різак. В ході одного з останніх чергувань депутату вдалося зафіксувати розмову з невідомими. Я не просто інтересуюся, дивлюся, що ночі дивлюся, там рязки нагнали під пляж. Так я думаю, може ви спеціально її наганяєте? Да. Що да? Ви серйозно говорите? Спеціально наганяю. А хто вас попросив? Не понял. Хто вас попросив? Ми просто. Самі від себе? А фонарі для чого на лобі? На що ви дивитесь? Ви ж не ловите нічого, у вас нічого нема, подсака якась. Ну просто йде, чим ви займаєтесь на льоду, на воді. Я вважаю, що це конкретна робота якихось людей, це я так думаю, щоб дискредитувати тих, хто тут працює, тих, хто для людей щось робив. Вже кілька років поспіль дана зона відпочинку під опікою міської влади та лідера громадського руху оновлення Сергія Коровченка. Спільними зусиллями територія міського пляжу набула сучасних обрисів і, як результат, перетворилась на комфортне місце для дозвілля прилучан. Тому, дізнавшись про інцидент, громадський діяч не міг не відреагувати. Мені дуже прикро, що наші, так мовити, політичні опоненти вдаються до таких дій. Але я хочу сказати, що неприємність ету ми переживемо. Тому я впевнений, що ми відновимо, але в мене є питання до тих, хто це зробив, навіщо вони це зробили, бо цим же користуються всі наші мешканці, це місто загального користування. Ми подолаємо цей негаразд. Тому я всіх заспокоюю і прошу долучитися до користування нашим пляжем.